Ну, наразі більшість все-таки їхнє серце залишилося в Криму, тому що в них там їхнє коріння, там в них якесь нажите майно, там їхні родичі залишилися, то вони поки що думками планують звернутися до Криму. Але ніхто не знає, як далі буде. І якщо вони приймуть рішення залишитися в Чернівцях, то я думаю, що ми всі спільними зусиллями допоможемо їм відчути, що вони в цьому місці не гості, а вже повноцінні мешканці.